Вітаю! В ефірі новини на Відкритому у студії Аліна Мирко. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Тиша, постачальник тепла та реконструкція вулиць – підсумки сесії у міськраді. Хочеш проїхатися маршруткою – займи чергу з позаранку. Увага, сирена! Дніпром прокотився сигнал тривоги. Історія про чотирилапих, які знову вчаться довіряти. І про це все більш детально. Сьогодні депутати Дніпровської міськради залишили без змін своє рішення про нового постачальника тепла для мешканців Лівого берега. Визначили нові правила дотримання тиші у громадських місцях. Та додали грошей на реконструкцію вулиць Короленка та Барикадної. Детальніше про сесійний день депутатів наш Микита Доброславський. Перед міською радою чергова акція протесту. Мешканці Лівобережжя проти підвищення тарифів на опалення у зв'язку з переключенням від тепломереж Придніпровської ТЕС до районних газових котелень. Свої вимоги люди оформили в електронну петицію. Ми сюди прийшли за зниження тарифів, а також, щоб нас перевели назад в Комунергосервіс. І нам встановили ті тарифи, які у нас були на сьогоднішній день, а не ті, які зараз зробив нам Філатов. Ми вимагаємо, щоб депутати та міський голова підтримали цю петицію та переключили абонентів з теплоенерго на Комунергосервіс, який живиться від Придніпровської ТЕС. У міського голови Бориса Філатова залізний аргумент. Придніпровська теплоелектростанція, яка постачає тепло жителям лівого берега Дніпра, призупиняє роботу через нерентабельність. На підтвердження – відповідний лист. Є офіційне письмо від ДТЕК. О том, що з п'ятниці Придніпровська ТЕЦ закривається. Жваве обговорення. Депутати не підтримали петицію і залишили мешканців Лівого берега з новим постачальником опалення – Теплоенерго. Ставлю на голосування петицію. Спасибо. Петиція не набрала голоса. Також на прохання містян депутати вирішили звернутися до поліції та Нацгвардії з проханням посилити патрулювання спальних районів Дніпра. Сесія ухвалила й нові правила дотримання тиші у громадських місцях. Тепер в деяких парках та людних місцях заборонено здіймати галас вже після 21-ї. Рішення прийнято. Вперше за декілька місяців на сесії присутній Михайло Лисенко. Своєму заступнику міський голова зробив незвичний подарунок. На сесії це вам передали харківські собаки, за яких ви так дуже сильно печетесь. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Хочеш проїхатися маршруткою – займи чергу з позаранку. Проблема довготривалих черг на громадський транспорт у Дніпрі має місце. Як вирішити цю ситуацію та чому ж люди стоять у чергах, з'ясовували наші журналісти. 8 ранку. Це довжелезна черга пасажирів на 101 маршрутку. Ланцюг із людей на всю привокзальну площу. Пані Лелі щодня їздить на роботу громадським транспортом. Жінка незадоволена тим, що її день починається із 40-хвилинної черги. Городське руководство має подумати о людях. Вони ж на машинах їздять, їм невідомо ось ці очереди. Пусть хто-небудь із горосполкома або облсполкома прийде і утром постоїть з нами в місті. Анатолій також не в захваті від дніпровського транспорту. На думку чоловіка, проблема – чергозатори в центрі міста. Тому й маршрутки не встигають вчасно забирати пасажирів. 109-та. Дуже довго чекаємо 109-та. Хоча там і лоцман вже пустили, але дуже довго йде кругооборот. В черзі можемо стояти 40 хвилин, щоб уїхати. Голова профспілки автоперевізників Дніпра наголошує, проблема виникла через бій руху першого трамваю. Тому і вийшло, що бажання дніпрян проїхатися у маршрутці зросло. Така ситуація, що на 100% замістити повністю в штатному режимі цю кількість пасажирів вивезти – це неможливо. Додаткові машини додавлено на всі маршрути, які їдуть по маршрутах тролейбусів та трамваїв, які опинилися в скрутному становищі, будемо так казати, через цю аварію. Та на все це ще й впливає жага до наживи перевізників, певні дніпровські активісти. Мовляв, маршрутка не рушить, поки не збере повний салон пасажирів.
перевізники намагаються підвищити свою дохідність, а департамент транспорту нічого не робить. Тобто департамент транспорту має слідкувати за тим, як виконуються умови договору. Якщо умови договору не виконуються, він має розривати договір з цим перевізником і проводити відкритий конкурс. Ми намагалися взяти коментар у департаменті транспорту та інфраструктури міськради, однак нам відмовили у зустрічі. Марко Ручка, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Курс долара опустився до 24 гривень вперше з початку січня 2016-го. Суттєве зміцнення гривні фахівці пов'язують зі збільшенням інвестицій у державні боргові цінні папери, з високим врожаєм зерна, а також низькими цінами на газ на європейських ринках. Через спад курсу долара державний борг України зменшився на 100 мільярдів гривень. Національна валюта укріпилась не благодаря росту економіки, а благодаря спекулятивному капиталу, который заводится в Украину на заимствование государства нашего, Министерства финансов. Увага! Сирена! Дніпром прокотився сигнал тривоги. Це була комплексна перевірка систем централізованого оповіщення населення. Як реагували дніпряни? Далі Яна Степаненко. 13.55 – центр міста. Дніпрян сколихнув гучний звук сирени. Більшість знають, для чого вмикають сигнал тривоги. Однак, що робити у випадку реальної тривоги, відомо не всім. Ну, це, мабуть, тренувальні якісь заняття або якісь тренувальні, предупредительні. Знайомить всіх нас, щоб ми були готові до всього в цій житті. Громадянська оборона, тобто потрібно в це час включити радіо, або телевізіння, або якийсь інший істочник інформації і, відповідно, діяти по, ну, по указанням. Ну, спуститися в убежище, якщо це дійсно буде реальна загроза. Бігати куди-то. Какое-то бомбоубежище, не знаю. Ну, я бы в первую очередь посмотрела в интернете, что происходит. Ну, мне кажется, в интернете можно найти самые оперативные новости. А так, насколько я знаю, такая сирена предупреждает о радиоактивной опасности. Ну, как минимум, зайти в здание, я так думаю. Нужно открывать новости, смотреть, действительно ли эта тревога является, ну, как это сказать, настоящей, не знаю. Стоит ли беспокоиться? Или, ну, проверяют, работает ли она. Потому что они же иногда включают, проверяют. Дніпропетровщина – це найбільш техногенно навантажений регіон України, кажуть в управлінні цивільного захисту. Тому своєчасне оповіщення населення має неабияке значення. Якщо ви почули сигнал тривоги, вмикайте радіо або телебачення. Якщо ви почули інформацію, там буде сказано порядок, що трапилось, в першу чергу за все, на території міста, району або всієї області, і порядок дій у цьому випадку. Тобто, що необхідно буде зробити громадянам для того, щоб убезпечити своє життя і здоров'я своїх близьких і не потрапити в можливу надзвичайну ситуацію, яка може трапитись на території області. Такі сирени 4 рази на рік. Для того, щоб перевірити стан голосового і мовного оповіщення і при необхідності вчасно полагодити несправності. Яна Степаненко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Історія нескореного поета. Про кохання і зраду, людську гідність та підлість. Цю історію відновили у фільмі та книзі автори та сценаристи Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов «Заборонений». Розповідають про життя, боротьбу та загадкову смерть видатного поета-шістдесятника, правозахисника, героя України Василя Стуса. Під час створення книги та фільму автори 2 роки збирали інформацію, перечитували архіви, статті та дисертації. Однак результат приголомшив. В багатьом ім'я Стуса відомо, але на цьому знання українців закінчується. Тепер кожен може переглянути одноіменний фільм чи прочитати книгу і поринути в епоху поета-борця. Взагалі, тема сьогоднішньої війни і тема боротьби Василя Стуса, вони про одну тему. Тема про боротьби за українську незалежність, за мову, за гідність, яка продовжується, яку почав Василь Стус, і яка триває сьогодні.
Омріяні квадратні метри. Для одних ринок нерухомості – це можливість нарешті стати власником свого житла. Для інших – шанс розширитися. Для третіх – це джерело пасивного доходу або ж інвестиції. Один із чинників, від якого залежить попит на квартири – сезонність. Про основні осінні тенденції ринку нерухомості Дніпра – далі в сюжеті. Ось у цій новобудові тепер мешкає сім'я Шишко. Це була перша квартира, у яку вони завітали на оглядини. Побачили, вподобали і придбали. Первинку обирали свідомо, говорить голова родини Олександр. Переконаний, інвестиції в нове житло вигідніші навіть на етапі фундаменту. Якщо він надіжний застройщик, у нього дуже хороша історія, що, скажімо так, портфоліо построєк і довольні жильці, то чому ні? Тим більше, що це дуже хороша економія. Очень хорошая. Когда на стадии ямы, квадрат стоит в разы дешевле, чем уже сданный дом. Натомість дніпрянин Олександр Левицький інвестувати на рівні фундаменту не ризикнув. Придбав трикімнатну на вторинці. На пошуки витратив майже рік. Про вибір не шкодує. Каже, головне, квадратні метри тепер власні, а не орендовані. Ми розуміли, що вторичне жилье ми зможемо отримати обратну зв'язку від жильців, які вже живуть. Ми зможемо подивитися історію вдома, що з ним було. І ми зможемо прослідити, ну, якби нас не опасало, то, що до цього були власники, ми виясняли ситуацію, щоб не попасти на проблемну недвижимость, що, к сожалению, в городі существує. Аби не стикнутися з проблемою, варто брати до уваги тенденції ринку, радять експерти. Серед основних осінніх трендів називають стабільні ціни. У Дніпрі квадратний метр у новобудовах економ-класу вартує від 10 тисяч гривень. Житло в сегменті комфорт – від 15 тисяч. Квартиру еліт на первинці можна придбати за 20-27 тисяч гривень за квадрат. Якщо казати про вторинний ринок, то там, як завжди, дуже великий попит на однокімнатні квартири, які купуються до 25-30 тисяч доларів. Менш попит на двокімнатні і на трьохкімнатні квартири не дуже багатий попит, тому що покупці, які мають 50-60 тисяч доларів, вони вже можуть дозволити собі купляти нерухомість на первинному ринку. Експерти зазначають, восени попит на вторинку падає. Люди не хочуть святкувати Новий рік на валізах та клунках при переїзді. Натомість у забудовників передноворічні знижки. У подарунок – не житлові приміщення, а в якості бонусів – ремонти, перепланування та дизайн-проекти. Купівельну спроможність стимулює і банківська іпотека. Клієнт може звернутися до банку, отримати кредит, коли ціна мінімальна. І застава цих віртуальних майнових прав, які документально підтверджені документами, взяти до 80% від вартості нерухомості, отримати кредит в національній валюті і взяти цей кредит на 20 років. Тим, хто планує скористатися пропозицією, найбільше застереження – не купувати житло у сумнівних продавців, а ще ретельно вивчати документи. Є реєстр імущественних прав на недвіжиме імущество, куди теж уплатив 17 гривень, можна побачити інформацію, хто є власником квартири. Можна перевірити бланки, на яких зложені нотаріальні документи. Є реєстр должників, де можна перевірити інформацію. Тобто при бажанні максимально застрахуватися можна. Найближчим часом різких коливань на ринку нерухомості у Дніпрі фахівці не прогнозують. Валентина Мінаєва, Яна Степаненко, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Колись сіра та похмура будівля Дніпровського ДЦК номер 165 тепер наче веселка. Там завершують капремонт. Дошкільний заклад не оновлювали майже півстоліття. А зараз для діток тепла будівля, металопластикові вікна, спальні та ігрові яскраві пізнавальні. На подвір'ї садочку збудують спортивні та ігрові майданчики з гойдалками та пісочницями. Опалення працює, освітлення працює. Вже ми розставляємо меблі по кімнатам і деякі внутрішні роботи вже закінчуються. Після ремонту дитсадок зможе прийняти 120 діток. У ньому буде 6 груп, 1 ясельна та 5 дошкільних. Благородні, милосердні та небайдужі до чужої біди. На них чекають, їм дякують, їх поважають та мають за приклад. Дніпропетровщина – осередок волонтерського руху. Як долучитися до великої волонтерської команди, розказували на тренінгу для молоді про волонтерство. Деталі дізнавалася наша Олександра Філь.
Антону 17, але він вже 2 роки волонтер. За цей час встиг створити близько 20 великих проєктів. Серед них – допомога людям з обмеженими можливостями, опіка дитячими будинками, прибирання вулиць. Аби дізнатись більше про волонтерство, завітав на тренінг. Волонтерство – це така штука, яка зможе дуже легко об'єднати молодь, активізувати її. Організаторка тренінгу Вікторія прагне, аби волонтерство стало для людей новим досвідом. За її словами, стати взірцем людяності та милосердя може кожен бажаючий. Я вважаю, що саме кожна людина, вона є волонтер. Тобто, наприклад, ми допомагаємо друзям, ми допомагаємо у парку, ми ходимо на якісь маленькі акції, і ми все одно волонтеримо. Ми просто не... Ми не думаємо про те, що ми якби займаємось цим. Дмитро – спікер на тренінгу. Ділиться, хоче бути корисним людям, адже це теж свого роду волонтерство. Я розповідав те, що я вже 9 років займаюся волонтерством і пробував різні види волонтерства. І тим самим я ділився своїм досвідом для того, щоб змотивувати молодь до того, щоб вони почали волонтерство, або хоча б спробували поволонтерити хоча б раз. Організатори кажуть, більшість людей не розуміють, хто такий волонтер. Вважають, допомагати можна лише грошима. Насправді способів чимало. Коли ви простягаєте руку допомоги, наповнюєте надією, зневірені серця і за це не чекаєте винагород, світ стає кращим. Олександр Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Ми відповідальні за тих, кого приручили, але такої думки не всі. Щороку до комунального підприємства «Зооконтроль» потрапляють сотні тварин, котрих зрадили люди. Історія чотирилапих, які знову вчаться довіряти. Далі в сюжеті. Ця красуня рада бачити гостей. Таких покинутих тварин у зооконтролі чимало. Історія кожної особлива. Юрій вирішив, забере додому Арчика за будь-яких умов. Песик загубився, та йому пощастило, знайшов нову сім'ю. Ну а як його не взяти? Ви самі подивіться на нього і самі скажете, можна його не брати? Зразу воно як прилипло до мене. Ну дома тільки зо мною він, ну з другими він як? Можна погладити і все. Все время зо мною. А куколка, так назвала свою собаку Карина, все дитинство провела у клітці. Її врятували торік. Ну, зараз вона дуже стесняється. Дома вона дуже активна, всіх строїть. Все має бути по її. Крім куколки, Карина забрала собі кота і навіть черепаху. Комунальне підприємство «Зооконтроль» шукає нові родини тваринам. Аби забрати пухнастика, треба пройти перевірку. Собака віддається на іспитательний срок. Якщо все добре, люди приїжджають зі своїм питомцем, ми реєструємо по правилам, які введені в місті Дніпр, вживляємо чіп, видаємо муніципальний жетон, і животне вже тоді хазяйське. Випробувальний термін – від 1 дня до 2 тижнів. Усе залежить від людини та характеру тварини. У собаки замечательний характер, вона любить сидіти на руках, вона любить, щоб її гладили постійно. Тобто вона дуже орієнтована на людину. У зооконтролі зазначають, за весь час лише 2 повернули тварин назад. Господар не зійшовся з твариною. Торік 154 лапих знайшли нові родини та знову навчилися довіряти людині. Аліна Мирко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.